Данилу Мироненку 20 років. Запоріжсталь для нього не перше робоче місце. Однак прийшов він сюди не випадково. На Запоріжсталь я потрапив в кінці жовтня 23-го року. Мене батько привів сюди. Батьківська настанова виявилась слушною. Хлопцю робота на комбінаті сподобалась. Для мене більш зручний графік – це сутки на три, та й вища заробітна плата. Азам професії Данила навчає дядько, який працює на Запоріжсталі більше 20 років. Він був моїм наставником і зараз багато чому вчить, тому що це доволі складна професія і треба не один місяць, можливо, навіть рік, щоб повністю вивчитися. Аби стати хорошим спеціалістом, потрібно бажання і жага до опанування нових знань. Цього у Данила вдосталь, каже наставник. Ну, це ж у мене не перший ученик, чоловік 5 вивчив. І одразу видно молодого чоловіка, який хоче вчитися, а не прийшов відсидіти. Родина Мироненків – вже справжня трудова династія запоріжсталівців. Тож вони точно знають, що треба робити, аби стати висококласним спеціалістом у галузі та цінним фахівцем на Запоріжсталі. Уділяти більше уваги самообразованню для того, щоб стати хорошим робочим, на таких должностях, то теж треба щось розуміти, а не просто виконувати якісь інструкції, які написані кимось. Треба розуміти, що там написано.